Областна асоціація органів місцевого самоврядування опікується взагалі проблемами громадних сушлин. Ми сьогодні зібрали голів ОТГ, керівників департаментів і керівників структурних підрозділів об'єднаних територіальних громад для того, щоб роз'яснити ситуацію, що робити сьогодні з лісозаснуженими землями. Лісосмуги – це передається нащадок громадам. І на законодавчому рівні не визначено, хто ними управляє, як ними управляє, хто несе відповідальність, хто їх вирубує. Тому сьогодні ми запросили фахівців, спеціалістів і хочемо донести до наших громад, як правильно йти шляхом, щоб все було законно в Росії. Тобто сьогодні ви будете намагатися випрацювати якісь алгоритми, да? Я так правильно розумію? Так, є вже законодавча база, є деякі громади, які вже це, наприклад, Сергіївська громада, вже це втілює в життя. І ми хочемо обмінятися досвідом і сказати всім громадам, що, яким правильним шляхом розпоряджатися землями саме під лісосмугами.